світу у розпалі, а це означає, що все більше та більше людей проводять час біля водойм. І самі знаєте, наскільки потрібно бути обачним на воді. Але буває різне, та можна бути спокійним, коли поруч справжні герої. Зараз саме про них. Ось цей юний хлопчина Вадим Невмержицький врятував життя двом дівчатам. Усі живуть у Дівошині, що на Житомирщині. Там є річка, біля якої місцеві частенько відпочивають. Так от, Вадим разом зі своїм другом пішли до неї посидіти, поговорити. Хлопець згадує, що й подумати не міг, що може статись щось погане. Був такий чудовий недільний день, сидів собі на березі. Я на класі сидів, дивився на воду, закинув ногу на ногу, сонце, вітер, все як треба. Дивлюся в воду, тут бачу, двоє дівчат купаються. Внімательно дивлюся, вони починають топитися. Одна із дівчат, Леся, розповідає, що вона вміє плавати, а от її подруга – ні, тому вона навчала її. Потягнула на глибину. Я думала, я встигну її кинути, але не вийшло. В останніх сил просто крикнула «поможете». Але Вадим не чекав криків на поміч, він уже біг у воду. Каже, що дівчата були десь 2-3 метри від берега, але там було досить глибоко. Взяв одну дівчину за руку, почав вибиратись, потім повернувся за іншою. Пояснює, що потрібно було одразу двох тягнути, але не мав змоги. Все ж врятував обох. Матір Лесі то не може стримувати сліз щастя. Каже, що могла залишитись без доньки, якби не Вадим. Я зразу пішла до батьків Вадима. Подякувала їм. Ну це взагалі нічого порівняно з тим, що вони зробили, що він зробив для нас. Ну, я вважаю, що за такі поступки повинна бути достойна винагорода, і щоб про це знали всі не тільки в нашому селі, а й ще десь далі. Так і сталося. Про цей порятунок дізнається вся країна. Адже, по-перше, хлопчину відзначили рятувальники, а по-друге, він візьме участь у масштабній акції із такими самими героями, як і він. Ми будемо номінувати його на фінальний етап всеукраїнської акції «Герой рятувальник року». Приємно, коли добрі вчинки не залишаються непоміченими. Коли бачу такі історії, як наступна, то розумію, що деякі народжуються уже з героїзмом всередині і з відчуттям небайдужості. Плюс, звісно, виховання. Так сталося у випадку із маленьким жителем Дружківки, це в Донецькій області. Мова ось про цього хлопчину. Звуть його Ілля, йому 7 років. Як бачите, поліція його відзначила подякою та подарувала іграшку. Не просто так, абсолютно заслужено. Він, попри свій вік, допоміг спіймати грабіжника. Суть у тому, що Ілля став свідком злочину. На його очах незнайомець підбіг до жінки, зірвав із неї прикрасу, сів у машину і втік. Хлопчина не розгубився. Завдяки уважності та кмітливості хлопчика поліцейським вдалося встановити марку та номер автомобіля, в який сів злодій. Протягом години грабіжника було затримано в місті Дружківці. Уявіть, дитина зматикувала, що потрібно робити. Запам'ятав машину і навіть її номер. У 7 років. Зрозумів, що потрібно допомогти, що потрібно спіймати втікача. Передав інформацію татові, а він, до речі, колишній правоохоронець. Тому і кажу, що бути небайдужим до біди – це і вроджене, і належне виховання. У поліції ж дякують маленькому герою за його кмітливість та уважність. І наостанок історія із Київщини. Небайдужий чоловік допоміг знайти батьків загубленої дитини. У місті Кагарлик місцевий таксист помітив дівчинку, яка тинялась туди-назад однією із вулиць. Сама, без дорослих. Чоловік не міг полишити дитину, пішов до неї. Але малеча не могла нічого сказати. Мабуть, перелякалась, що нікого з її близьких немає поруч. Таксист взяв дівчинку в машину і повіз в поліцію. Разом почали шукати її батьків. Невдовзі працівникам поліції вдалося встановити адресу їхнього проживання і завітали туди саме у той час, коли вкрай переполохані батько та мати мали намір телефонувати до поліції, оскільки розшукати самотужки своє дитя вони не змогли. Виявилось, 3-річна дівчинка гуляла із дідусем, і він не помітив, як вона вийшла із двору. І саме завдяки небайдужому таксисту із малечою нічого не сталося. І поки між нас є такі люди, яким не все одно, що відбувається навколо, які готові йти на поміч у будь-яку секунду, я знаю точно, надія є.